Слава Богу. В останній час живемо з вами, друзі. Вже зовсім скоро наш Ісус прийде. Пробуджуйтесь, збадьортесь своїм дусі, оливу запасайте, спас гряде. Збуваються пророцтва всі Господні, збентежений сьогодні увесь світ. Він мимоволі котиться в безодню, бо сильно давить беззаконня гніт. Природні катаклізми, мори, війни, місцями голод, недуги страшні. Це наше сьогодення ненадійне, все мовить нам, що вже останні дні. Радіє ворог, владу він одержить, лиш на короткий, нетривалий срок. Ці непрості часи усім належить і з Богом налагодити зв'язок. Чи то життя нежданно перерветься, чи віч на віч побачимо Христа? Готуймо душу, очищаймо серце, і не страшною буде темнота. Не треба нам боятись, християни, бо з нами Бог, Він вище темних сил. Не світові кінець, а тьмі настане, а наший захист в тіні Його крил. Тримаймо каганці на поготові, як мудрі діви ждімо жениха. До смерті будьмо вірними Христові і бережімо себе від гріха. Цей світ, як море, піниться, лютує, а ми пливем в човні по хвилях тих. Як буря налетить, хто нас врятує? Таких лякливих, немічних, слабких. Не допускайте до сердець тривогу, хай згинуть назавжди сумніви й страх. Довіртесь всім єством у руки Бога, бо перемога вся в Його руках. Хіба своїх дітей Господь покине? Ніколи не зганьбляться усі ті, хто на Його надіється невпинно і ревно служить у своїм житті. Готуйся, церкво, вибрана невісто, вже чути кроки, молодий іде. Та пам'ятай лише, ніщо не чисте, брудне та грішне в небо не війде. Готуй себе, вибірю свої шати і вірність бережи аж до кінця, щоби тобі навіки царювати в оселях всемогутнього Творця. Амінь.